Вітаю всіх з вами. Я Надія Васіна та Надія Васіна-шоу. дякуємо нашим захисникам за сьогоднішній день та за можливість жити, насолоджуватися цим днем. І навпроти мене Олександр Довгополов, тринадцята ракетка світу, військовослужбовець. Привіт, Вітаю. слухай. А, я згадую, як трішки більше ніж два роки тому ми з тобою зустрічались в цій студії. А, це було мені здається через місяць після повномасштабного вторгнення. Ми всі були такі ще в стані нерозуміння того, що відбувається. Я пам'ятаю, ти приїхав, наче знаєш, енергійно наповнений, але з іншого боку, теж, як у всіх в очах була розгубленість. Слава Богу, завдяки нашій армії і в твоєму обличчі також ми вже сидимо ну, в більш-менш спокійних умовах, в принципі, в спокійних умовах. За цей час ти якось змінився. Долгополов з половиною роки тому, і сьогодні, у 2024 році, осінь. Ти інша людина? Я думаю, 100%. Важко ще оцінити, наскільки е ну, життя стало іншим. Звісно, в тебе були зовсім інші заботи до цього, і зовсім інше життя. Тому в персональному плані. Ну, мені ще важко оцінити наскільки і в яку сторону, але точно змінився. Ну я пам'ятаю раніше, там те, що там я знаю про, про тебе, про успішних спортсменів. Це красиве життя, все добре. Ти любив поганяти на машинах. Була можливість політати світом, відпочити. На сьогоднішній день пріоритети у багатьох людей змінились. У багатьох ні, які там виїхали за кордон, ухилянти, не ухилянти, як їх правильно називати, і вони досі живуть своїм життям, яке було і до повномасштабного вторгнення. Ти в принципі міг собі дозволити, наскільки я розумію, залишитися і за кордоном. Бути у тебе був бізнес, ти починав там, умовно і тренера можна було би бути там, і е, тільки кар'єру завершив, в принципі, рік як завершив, і жити спокійним життям. Але цінності змінилися, ти пішки перейшов кордон. І повернувся до Києва. Ти ж киянин. Так. Цінності повністю змінились. Е... Чи сумуєш, хочеться. от... Ні, ну, звісно, хочеться мирного життя. Я думаю, це нормально. Всім хочеться, щоб війна закінчилася. Але для цього треба попрацювати. І Ну, я не планував жити за кордоном, тому що мені. Там робити? Я жив тут, мої, моє життя тут, мої друзі тут, сім'я тут. Тому. Подорожувати я наподорожувався, мені навіть не хочеться нікуди їхати. Тобто я роками вже в Україні. Цінності, звісно, змінилися. Ти коли пішки переходив кордон, про що ти думав? Всі їдуть в один бік. Ти проти шерсті в інший. Намагався уявити, що буде далі. Ну, було важко зрозуміти, бо ще я приїздив десь в середині березня. Ну, і тут ще були бої під Києвом. Тому я не знав, чого чекати і, і чим це закінчиться. Ну, трохи напруги було, потім з батьком я побачився. Там, на Закарпатті на день і поїхав вже до Києва. Це було важке для тебе рішення стати офіційно військовослужбовцем? Не можу сказати, що дуже важке. Тобто, це не було в якихось там планах. Це просто природно само так сталося. Тобто, я намагався себе тренувати, щось. То на дрони сходив, то на такмет сходив, то стріляв, тобто якось себе готувати, що це може статися. Потім познайомився з хлопцями і, і потихеньку долучився. Ну, давай, зараз, та, в принципі, всі ці 10 років ситуація така, що особливо зараз люди, яких можливо мобілізують, чи які вже мобілізували, всі не готові. Досі емоційно, і фізично, психологічно до війни, до того, що треба брати зброю в руки до того, що треба міняти стиль життя повністю докорінно. І я ж спочатку сказала, в тебе було одне яскраве життя, успішне. Ти граєш з Надалем і з усіма іншими світовими ракетками, ти отримуєш кубки, а, наче все круто. Так, операції, складнощі, травми частина спортивного життя. Зараз тр... треба було змінити докорінно змінити. І от як тобі це все давалось? Багато людей досі не може прийняти, що їм треба що сьогодні він в кафе сидів в Києві, а через два тижні він в навчальному таборі, а потім вже десь напередку. Ну, як вдавалося, ставиш собі цілі і требуєш від себе їх виконання просто. Ну, як, як і в спорті давалося. Звісно, важко міняти свою там, зону комфорту, і багато людей там все життя працюють на одній роботі. І, і щось нове для них це страшно. Тому, звісно, це некомфортно. Але я і постив сам на початку ще в повному штабку, що люди робіть щось, готуйтеся, там і спортом займайтеся, і зі зброєю ознайомтеся, і там. На такмет сходіть, є безкоштовні дронові курси, тобто можна знайти, якщо в тебе є бажання. Того року я читав декілька дуже класних тредів від військових, що з приводу FPV-дронів вони казали, що треба купити, щоб самому навчатися на симуляторі, і тебе заберуть з радістю в. В дрончики. Тобто, якщо в тебе є бажання, то можна знайти, і я всім раджу цим займатися, навіть якщо вони не планують на зараз там долучатися. Ну, в тебе так і вийшло, наскільки я розумію, що ти любив грати в ці приставки, потім ти займався і БПЛА також. І от якраз цей напрямок ти перекваліф... хобі перекваліфікував частину е, професії. Так, я і ігри грав, і. І мені просто подобається електроніка і всякі гаджети. І це було, напевно, там, найшвидше по часу, як навчитися на цих дронах. І дрон там в мене в сім'ї був, тому якось так склалося. і Я вирішив, що це, це більш моє. Але інше теж треба проходити. Тобто, ти маєш знати зброю, ти маєш знати медицину, хоча б на початковому рівні, ти маєш бути фізично готовим. Тобто це комплекс і треба його робити. А бувають такі моменти, що, от, наприклад, ти на фронті, якась складна ситуація, бойове завдання, виліт, підготовка кудись. І ти так сидиш і думаєш, як я тут опинився, що відбувається? І флешбеки все життя і хопа реальність, яка є на сьогодні. А, ні, Я приблизно. Чітко розумію, де я знаходжуся тут і зараз. Це, це вже непогано. Тобто, ні, про це я не думаю. Хоча буває, там, ти відволікаєшся, там, знаєш. якщо якийсь там довгий день. Тобто, Сталінки є, навіть було, я себе сфоткав. У нас був, був такий окоп, і над ним там трава росла. І я якось так сів на, на пол там, сфоткав. Якраз починався Омболдон того, того року. І кажу: в нас тут своя, своя е, трав'яна серія. І цей твіт там нормально розлетівся, всі тенісисти там відреагували. Е, Тобто, ну, колись ти там, якщо в тебе там пару хвилин є, чи хтось літає, там інший пілот літає, ти відпочиваєш. Можна і залізти в інтернет і зовсім відволіктися. Подивитися якийсь твіттер чи ще щось. Не дивився ви Омболдон, хоча б трішки. Ні, я не дивлюсь. Теніс. Дуже рідко якийсь матч можу подивитися там фінал якогось великого шолому. Та й взагалі спорт мало дивлюся. Тільки коли там наші десь виступають поболіти. А чому в тебе так до речі? Скільки років присвятив? Майже два десятиріччя присвятив. Ну, так, да, так. Три, три, три деся, да, що я кажу. Ну, професійно так великого тенісу, це до років 15, а до цього підготовки ну, да, 30-річчя. Достатньо? Все вже? Скільки ж? Ну, я не знаю, я люблю щось нове дізнаватись там. Тому достатньо, хай грають без мене вже. Я своє відпрацював. Ну, поки що. Я не знаю, може це після кар'єри, знаєш, хочеться від цього взагалі відійти, а потім ти там якось повернешся. Поки в мене таких відчуттів немає. Тобто я навіть не дивлюся змагання. Ні, я тебе повністю розумію, тому що я завершила, коли зі збірною пішла, потім ще довго-довго виступала, і до повномасштабки теж виступала. Ну, не в складі збірної, а зі своїми шоу. І я ніколи не дивлюсь, що там в художній гімнастиці. Ну просто ну і всі так дивуються, кажуть, як ти що не знаєш, а там хтось, а там то. Я кажу, ні. Я закрила двері і сказала до побачення. Я Олімпіаду навіть не дивилась. Тобто, якщо ти мене запитаєш, як наші виступили, то я тобі не скажу. Я взагалі без поняття. Ну, я знаю, що їхали, і в мене спортивне шоу, але я не знаю, що відбувається в світі гімнастики. БПЛА. Скажи, будь ласка, от на той момент, коли ти працював з БПЛА. І От як можна порівняти кількість, якість наших безпілотних апаратів літа... літальних, і е... ворога? Тому що ми бачимо, що ну зрозуміло, армія в них значно більше, можливості значно більше, допомога з інших країн йде, але і є інформація про те, що в них також були ну, кажучи, неякісні БПЛА. Які там працювали, десь падали, не долітали, ще щось. Як ти загалом на той момент міг оцінити ситуацію? Ну, ми відштовхувалися від, від того, що завжди над нами щось є. Тобто, ну, складно якось велику ситуацію оцінити. Ти, ти там працюєш, свої задачі виконуєш, але ми знали, що завжди є якісь БПЛА над нами. Завжди вони літають, завжди ми літаємо. Тому Порівнювати важко, я думаю, що в них потужностей більше і, і дронів більше. Ми зараз теж виробляємо багато, тому будемо сподіватися, що ми обженемо їх, але для дронів, знаєш, треба пілотів. тому... Е... Вичувається нестача пілотів? Е... На війні відчувається нестача всього і завжди. Я не знаю. І людей, і засібів враження. Тому ну, це важливо, щоб люди приходили, становилися пілотами в сухопутних військах. Це Дронфорс, який гарантує тобі потрапляння в ту бригаду, яку ти хочеш. Люди приходять, навчаються, вибирають. Саме на Дронфорс. Дронфорс. Дронфорс це сухопутні війська програма. Ти можеш вибрати або за тебе можуть вибрати, якщо ти не. Не визначився в яку бригаду, ти хочеш, тобто ти можеш потрапити туди, куди ти вибрав і бути пілотом. Ну, я так теж згадую. Приїжджали коли в траншеї забігаєш, навіть ти під'їжджаєш, десь залишаєш машину і вибігаєш, біжиш до цих траншей, окопів. І прям реально, ну як 4D. Все, гудить, свистить, гойдається, щось там падає на голову, і ці дрони в рой такий, наші, їх вже не, вже не розумієш. Ну, ти там досвідчена людина, ти більше розумієш. Я просто приїжджаю як в кінотеатр 3D. Ну, знаєш, в Діснейленді, ну все щось там відбувається. Такі. Це коли да, е, це коли штурми були. Е, ну і ми вели групу штурмову. І вони нам кожні 15 секунд. Це ви над нами. <світ> та ми ми. Окей, тоді спокійно. <світ> як тільки щось чує, це ви чи не ви? Ми. Ну, якщо не ми, то вони там напружуються, що, що їх хотіли. А водить. як розрізнити? Чи це можливо? Ну, окрім того, щоб просто по раціях передати і погор Розріз... Ну, чи це В цієї ситуації він питає, бо він знає, що ми над ними десь. І моніторимо, щоб там десь попереду не було ворога чи щось, щось таке. А так ну ніяк не відрізнив, що це може бути суміжний підрозділ, десь, десь поряд літати. Були в нас такі, що і збивали. Був там один, один чувачок, який завжди збивав наші дрони. І, і мені здається, що він не збивав гроші. Тобто він ну, не знає він. Він uh, uh, не розібрався, що свій, не свій. Йому дали цю антидронову. він збиває їх. Смішно. <смісно> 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 Ні, було не смішно, бо, бо ми втрачали дрони, і скільки <смісно> йому наказали, Нічого не ставалося. Ми вже там і в групи, і парадійки передали, що ми будемо літати. Ні, йому ми на сідай, мавік, матраса. Є мета, працюю. Ну, знищити, ефективно, знищити. ефективно все знищує, що є. Ой, як би було воно чудово, якби вся війна була ось така смішна і кумедна? На жаль. Що для тебе найскладніше? Ось за ці вже два, два роки ти, в принципі, що. Як військовослужбовець. Невдачі. Коли невдалі операції, коли люди гинуть чи отримують травми. Це найскладніше. Це важко психологічно і ти розчарований, що так стається, і це найважче. Зрозуміло, що спорт а, фізично і психологічно допомагає, тому що в спорті ти був постійно на межі. А, виснаження фізичне, емоційне, руки опускаються, сил нема просто до втрати а, свідомості. Це спорт. Але ж на війні, на війні це все в сто разів складніше. І коли я пам'ятаю, хлопці приходили і казали, Типу, важко на тренуваннях легко в бою, і потім не сміялися і кажуть, ні, не легше в бою, там ще гірше, там ще складніше. Як от емоційно ти справляєшся з втратами, невдалими операціями? Коли бачиш, що поруч побратим в критичному стані? Сказав, що я справляюся. <гум> <гум> О, бачиш? <гум> 에, ніяк, просто ти, ти маєш. Робити все далі, продовжувати і якось робити роботу. Ну, немає якоїсь магічної пігулки, як справлятися. Звісно, спорт допомагає, бо я бував в багато складних ситуаціях, де треба там, боротися з самим собою, зі тілом, з жарою, з переїздами, з, ну, такими умовами, які складні. І які там на війні ти теж відчуєш, що ти не будеш у якихось комфортних умовах? Ну, ніяк. Я не, в мене немає відповіді. Просто тримати якусь, не знаю, силу, волю і працювати далі. Ну, бачиш, ти гарно сказав, що а хто сказав, що я справляюсь. Тому що здебільшого люди на моєму досвіді, те, що я бачила, Uh, всі, чи то uh, захисна реакція, чи ну, у когось щиро, у когось захисна реакція, типу, та ні, все нормально, я готов, готовий до всього. Але ж ну, бачити кожен раз, коли uh, людина-побратим в жахливому стані, і це ж картини ну, страшні. І просто ти розумієш, що ти можеш бути наступним, не дай Боже, будь-хто може бути наступним, будь-хто може бути на його місці. І ти сказав, що хто сказав, що я справляюсь. так. Чесно? Ну, це ж теж як захисний механізм. Я готов. Тобто він собі дає там настання, що треба продовжувати, що він готовий, що він справиться. Ну, так і справляються, як яка твоя реакція? От, наприклад, йде. Ну, наприклад, якщо говоримо про БПЛА чи будь-яке завдання, тому що в тебе різні напрямки, і зараз твій напрямок змінюється постійно, якийсь -то розвиток йде. Але складні ситуації на фронті постійно відбуваються. Ну, наприклад, починаєте операцію, починаєте пташки вилітають, все, хоп, щось йде не за планом. А на війні це нормальна на історія. На так. Щось іде не за планом. На жаль. Є Б, це Д план, а потім там вже до кінця алфавіта доходить. Ну і от реакція твоя яка. Ну, емоційно, знаєш, іноді там, хочеться руки опустити і сказати, що, ні, я не можу, я ховаюсь в траншеї, і ви там працюєте, це нереально. Чи навпаки, там, якісь істеричні, у когось паніка, хтось ступор. Багато мені хлопців розповідало, що просто ступор. Все, починається обстріл, у людини ступор він нічого не може. Чи, навпаки, стріляє направо і наліво, і хаос, і паніка, і можна пошкодити нашкодити усім? Ну, дивлячись, напевно, від ситуації. Тобто... Коли там нас обстрілювали, ми намагалися залізти в укритий окоп, бо іноді ти там стоїш в такому полу відкритому, починається обстріл, ти залазиш десь в укриття, намагаєшся ще пілотувати, бо чи дотягуються антени і там багато всякого. Все залежить від ситуації. Звісно, коли там хлопці ти ведеш там групу і, і щось стається, і ти не можеш їм допомогти. Тобто ти тільки можеш їм там казати, що, що ти бачиш. По е, да, Чи там якимись максимум скидами, чи, чи чимось допомогти, якщо є контакт. А якщо ні, то ти просто дивишся на це. І це таке відчуття безсилля, знаєш, що вони там, там підірвалися. І вони там мають евакуюватися, по них стріляють з міномета. Ти це все маєш дивитися, щоб там на них піхота не пішла. Тобто... Ну, важко. Хтось курить, хтось ще щось когось починає там. Може потрушувати починати. Реакцію всіх різні. Але намагаюся ну, концентруватися на своїй задачі і нікого не підводити. А ти що робиш, коли тобі важко, щоб відволіктись? Просто намагаюсь концентруватися на, на роботі. Ну, так само, як там в спорті, коли ти нервуєшся, чи, чи щось. Тобі якісь погані мислі лізуть в голову. Треба видихнути, згадати свої задачі і продовжувати їх робити. Багато людей, і зрозуміло, те, що ми вже до цього говорили, кажуть: я не готовий до війни, я не вмію стріляти, я не вмію воювати. Хай воюють ті, хто вже воював з 2014 року, в них є досвід. Маленьке зауваження, що здебільшого ніхто не дожив до сьогоднішнього дня. Ті, хто воювали в 2014, дуже маленька кількість дожила військових. От як ти ставишся до таких висказувань? Типу, хто... Мені здається, вони на зараз вже не дуже доречні. Спочатку, ну в цьому це можна було прийняти там, коли. Початок повномасштабки, і, звісно, людина нічого не вміє. Вже пройшло половиною роки, і, як ми казали, є всі можливості якось себе готувати, будь то пілотом, будь то зі зброєю, будь то, не знаю, медиком, чи ще, ще кимось, чи багато yeah. в армії людей, хто взагалі не, не воює, тобто це тилові якісь посади. Я думаю, що це просто як відмазка звучить. Ну тебе це не дратує? Ну, типу, я там сижу, я якось поклав ракетку, перестав бігати тенісним кортом, якось навчився, а чому я. А? Мене так багато що дратує. Я ну... намагаюся. Як найменше на що реагувати, бо стільки поганого і, і в нас ворог є, який мене дуже дратує. І, і багато що дратує. Якщо я буду на кожну таку річ дуже сильно близько до серця приймати, я намагаюся цього не робити. Тому, ну, як на мене, ми маємо людям пояснювати. Що треба, як треба робити, готуватися, мотивувати. Це має робити і держава, і військовослужбовці, і всі. Я не дуже сприймаю цю, цей тейк взагалі. Ну, всі можуть воювати. Особливо коли війна тягнеться роками. а це не, не серйозно. Що тебе дратує? Ти кажеш, що мене дуже багато чого дратує. Наступного разу. Ой, я насправді до чого це питаю, тому що я дивлюсь і бачу, за ці 10 років війни у мене величезна кількість хлопців, військових, які постійно в позитивному стані. Вони дзвонять і кажуть: ну що, як ти? Де ти я бачу? А вони на війні. Ну, і я в Києві піднімаю слухавку. І потім я якось ну, реально просто втомилася. Тож ти ж працюєш багато. І ти ж волонтер, ти треба ж теж мати кошти на це. Що... І потім я думаю, боже, вони такі позитивні, усміхнені. На війні, зрозуміло, не завжди. Але те, що от. Часу ти отримуєш від них. А ми тут дозволяємо собі поскиглити. Ой, втомились, ой, світла нема. Ой, там щось недостатньо заробили, там щось не пішло на роботі. От. І тому мені здається, звідки ось ця така енергія позитивна світла? У світло я не дуже реагую. Ну, не знаю, корупція дратує. Е, дратує, що мені здається, що в нас знов є. Розділення на війну і, і мирне життя. Тобто, якщо ми воюємо, ми маємо воювати максимально і всі мають бути долучені тим чи іншим методом. А як ти бачиш, тому що я теж часто від хлопців чую, що повернулася теза, я туди тебе не посилав? Типу, ти сам воюєш, я там, а я отут 200 гривень донат зробив. Ну, і це чудово донат 200 гривень, але, тим не менше, різні, ну, якщо на ваги поставити, воно дуже складно так порівняти. От як ти бачиш, як країна має ну, реформуватися там. з тим же, наприклад, Ізраїлем? Я розповідала, ми приїхали на гран-прі в Ізра... гран-прі, не пам'ятаю, Ізраїль на Ізраїль. І там дівчинка з ізраїльської збірної, вона приїжджає, а така пишечка. Ну, ми ж гімнастки маємо бути худі? Вона така пишечка і бере цей м'яч, як кляп туди в стелю, такою сила. Я на неї дивлюся, я кажу: я вибачаюся, я кажу: а як ти, що, як ти взагалі в купальник влізла? Вона каже: тобі смішно типу, а я в Ізраїльській армії служу. І я тільки там, тиждень тому ще Перловку їла, бігала по траншеях умовних з автоматом і стріляла зі зброї. А сьогодні я вже ну, я відслужила, тому що там всі служать. І навіть якщо ти в збірній. Будь ласочка, пройшов підготовку, відслужив там декілька тижнів і повернувся в збірну стрічку, Худний і виступає. Ну так, да, тому я не дуже розумію, коли нас зрівнюють з Ізраїлем. У нас знов починається така ситуація, як була за то, що одні живуть своє життя і чомусь вважають, що. Що донатити це достатньо, а хтось має воювати і воює там по два роки без ротацій. Ну, тобто це ненормально, мені здається, система має працювати, щоб люди і відпочивали, і воювали. І, ну, так як ти кажеш в Ізраїлі. Вона вчора воювала, сьогодні виступає. Тому мені Ізраїль. І подивимось, що буде далі. Ну дивись, 14-й рік. А то вас. ти також жив життя іншим, і зрозумів, що війна тільки тоді, коли почалась повномасштабна війна, правильно? Так. Да. Якщо порівнювати тебе з твоїм другом, колегою Стаховським, то він а, вже тоді зрозумів і відчував, що війна війна, і бігав зі зброєю, навчався, тренувався. Він казав, що йому це цікаво. Угу. А, і от він вже тоді волонтерив. Тоді ти не відчував, що війна тому що що? Тому що ти за кордоном, кар'єра, а там десь на Донбасі щось відбувається? Чи як для да, тебе Так, Тому це було? що, ну, і масштаб був трохи інший. Ну, коли зараз все почалося, це вже ж... подивіться, яка в нас зараз армія, скільки мільйон з чимось? Тобто на, на нас почали наступати? Це відчув вже кожен, у кожного хтось воює. І тому так. Як на мене, це, це була напевно помилка з ще з тих часів взагалі так якось відокремити і дати одним жити. Ну, це треба було пояснювати, комунікувати з людьми, щоб ми були більш готові до цього якось. Ну, тобто ти вважаєш, що, наприклад, тоді, якщо б те, що ти сказав, я в принципі трішки повторюсь, що якщо б тоді ми більше вклали і на державному рівні, і взагалі ми, люди, прості люди, вкладалися більше в розуміння того, що є війна, вона маленька, але вона ж була жахлива. Коли мені кажуть, що там от Буча, ну мовна Буча, там катування було третє десяте. Але якщо згадати чотирнадцятий рік, коли приїжджали в Слов'янськ, там такі ж самі катівні були. Чи ми про це забули, чи це про це мало говорили. Але все це, те, що зараз відбувається на Донецькому напрямку, це все так це ж все було, як сказав Кучма. Да? От виходить, що ми прогавили той момент, коли ми могли? Виходить, так, що не всім пояснили, що може бути і як можуть розвиватися події. Ну, так. Я там не до кінця розумів, хоча я, я теж там приїздив і не в му чи в 15-му на бази тренувальні, тобто в мене були хто був пов'язаний з військом, але це, звісно, ну, не порівняти багато хто до кінця вже зрозумів, тільки коли почалася повномасштабка, на... з чим ми маємо справу. Світовий теніс, ну, взагалі, світ, реагує на повномасштабне вторгнення, спочатку зрозуміло, з, з жахом. А зараз гарне твоє відео, до речі, ви зі Стаховським стояли. Я не пам'ятаю, в якому місці руйнівна будівля за вами була, і ти кажеш: if you want this happen in your country, let Ukraine be defeated». Типу, якщо ти хочеш, щоб Україна, якщо ти хочеш, щоб це було в Європі десь. Дозвольте Україні програти і все це прийде в Європу. Потім ти говориш про цей допис відкрита трава Wimbledon, ти опубліковуєш твої колеги, спортсмени по світу якось відреагували. От як вони відреагували? О, типу, камон guys, тримайтесь? Чи вони взагалі вже. Так, десь ось камон guys, тримайтесь, Ну, їх якось це зачепило, що я підв'язав це під теніс. Ну, а вони відчувають взагалі масштаб трагедії, що якщо не дай Боже, то ну, от поляк, поляків я приїжджала, питала один раз виїжджала, коли питала, ну як ви готові, якщо завтра, не дай Боже, Україна паде, ви наступні. Хлопці, ну чоловіки, які біля мене стояли, всі, такі, о, ні, ну, ні, ні, ви що, як воювати, що такое воювати, Як це воно? Далі в Європу йдемо. Більшість, більшість це для них. Ну, далеко там. Вони запитають, як справи, там, тримайтесь, бережи себе, тобто в деталі вони не, не дуже вдаються. А mm. Поляки, напевно, хтось розуміє, чим no, це загроза. Загро... Ну, вони допомагають типу, Альо, Саня, ні. давай, ми тобі кинемо. Зараз ні. На початку я теж не дуже пам'ятаю, чесно кажучи, щоб мені. Може, хтось і був, не хочу їх е обідіти. Е ну, із колег. Тобто, коли я там виставляв збори, це просто люди, там, поклонники якісь е там, тенісу. Хто мене знає, там кидали донати. З е е тенісистів не пам'ятаю такого. Вже здавалось, ну, все рівно в спорті ми всі більш-менш один одного знаємо, дружимо, Ну, дру дружили. І що, ніяк, типу, і всі ж заможні mm. люди, там 200 доларів. Я uh. думаю, що там для тенісиста, який там мільйонами заробляє. Зрозуміло, це не його війна, але як внесок у вільну Європу, тобі. Ні, ну ось там в перший раз, коли я збирав, це, це в перші тижні були. Хтось там щось кидав, але це не було таке, що там 20-30 людей написали, щось скинули, ні. Тобто хтось поцікавився, хтось взагалі не писав і не, не цікавився. Вони ж живуть, ну що ти їм скажеш, вони живуть своїм життям десь там і, і не хочуть про це чути. Ну просто дивись, якщо говорити про олімпійський рух, про світовий теніс, світовий спорт в рамках Олімпіади, то наші команди, наша країна там боролася, щоб росіян та білорусів в якості нейтральних спортсменів не було. Але тим не менше їх дуже багато допустили, і паралімпійці, знаєш, мені розповідали? Це просто я тут сиділа і в мене, знаєш, мурашки по шкірі йшли. Що до Паралімпіади дуже багато нейтралів допустили, росіян і білорусів. Так і вони ще ходили, ось ці нейтральні росіяни-білоруси, і якісь то гидотні висказування на на адресу наших спортсменів використовували. Тобто їх було дуже багато. І навіть. Міжнародний паралімпійський комітет випустив документ про те, що а, на Паралімпіаді не можна якось показувати свої, а, свої емоції через призму того, що типу, Паралімпійці піднімали так кулачок вверх, типу, перемога. І це заборонило, тому що це прив'язали, що вони натякають на підтримку України, на війну, на політику, а спорт він вже поза політикою. Тобто росіянам нічого не роблять за те, що вони. А, Погано, публічно висказуються проти України і ось так персонально. А Україні заборонили, тобто ну, взагалі, а, якісь це дурдом. На Олімпіаді росіян максимально відсторонили. І от спортсмени казали, що ми навіть росіян а, в містечку Олімпійському не бачили, що непогано. Але світовий теніс історія взагалі інакша. Чому так? А, тому що це не підтримали. Умблдон же. Їх дискваліфікував, в 22-му не допустив до участі. Не підтримали і тенісні асоціації, і гравці не підтримали. Тобто вони це підтягнули під те, що це. Чекаю, гравці не підтримали що ти маєш на увазі. Він Блдон сказ... сказав, що росіян Сами білорусів. Не буде. Багато зірок тенісних висказали, що ми не підтримуємо їх відсторонення від змагань, що ми не бачимо, що вони якось пов'язані з війною. І все. І потім на Омблдон надавили. В них забрали. На наступний рік, там 23-й рік, здається, вони грали без рейтингових очок. І вони вже. А, ні, в 22-му в них забрали рейтингові очки. І на 23-й вони вже всіх допустили назад. Тобто, це було спільне рішення і організацій тенісних, і гравців. Ну, наші гравці робили від себе максимум, що вони могли. На жаль, ну, багато спортів вони виступають і нічого з цим. Поробили на Олімпіаді. До речі, що вони ж теж були в нейтральних Слухай, Тому я... це, ну, це має держава займатися продавлювати, щоб їх там не допускали. Десь це не вдалося зробити, десь вдалося як дивно. Тобто, здавалось, що всі спортсмени мають навпаки сказати, ми підтримуємо Україну. Окей, так може саме цей тенесіст там не донатить на російську армію, не підтримую, але. Ситуація трагічна. Десятки, сотні тисяч українців вмирають, поранені. Стільки міст зруйновано, а вони борються за те, що їх росіян би допустили. Якось це дивно. Просто якась паралельна реальність. Ну, по перше, вони це аргументували тим, що ось ці ПД був такий прецедент, <тас> що він багато, а ми ж там не дискваліфікували там, Америку, коли вони там. Ірак бомбили. Так треба щось міняти, якось в. Вправи... Ну так ми аргументували цим так, що це там інше. Ось ці аргументи слухались і приймалися рішення організаціями. Рішення ми знаємо, ніхто їх не відсторонив, навіть ті, хто публічно там показували якусь натяки, що вони за війну, тобто вони там пролайкували пости, якісь пропагандістів. Чи виставляли ну, прям такі. Ну, зрозуміло, що він підтримує. І нічого їм не було за це. Ну От як? Я просто дивовижна, що світ ось такою позицією просто підтримує війну. В прямому світ несправедливий, на жаль. <світ> Завершуємо ефір. До побачення. <світ> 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 uh, так, ідемо далі. Янголи спорту. І потім ми поговоримо про якраз твої шість справ, комплекс тренувань для майбутніх мобілізованих, мобілізованих військових, але про янголи спорту. Я нещодавно завершила писати першу сотню ефірі, ну робимо рубрику Начитуємо історії про янголів саме спорту. І ми так завершили запис першої сотні, і я сижу і думаю, що мені треба ще зробити чотири сотні, як мінімум. Це тільки що офіційно. У тебе яка ситуація з побратимами, колегами? Чи всі живі, чи всі здорові? Саме про спонсор про... ну, зі так, спорту і так. ми зараз. І так, і так. Ну, якщо не зі спорту, то, звісно, не всі здорові і живі. То і є загиблі, і поранені. Е... Треба деталі чи. Ні, ну можете хочеш зазначити когось зі спортсменів, розказати щось про своїх знайомих, про яких ти хочеш розказати. І якщо про спорт ми кажемо, то з тенісу це Кирил Васильчишин загинув у 22-му році року під Бахмутом, і він колись допомагав моєму батьку і мене тренувати, і інших наших ну, батька було декілька груп дітей. Він як був помічник батька тренером, тому, тому я з ним там дитиною провів досить багато часу. Загинув під Бахмутом. Чи є хтось той, хто загинув, хто залишив найбільший вплив на тебе, ось окрім нього? Ну, напевно, прямо з близьких. Мені дуже людей ні. Більшість все ж таки, хто зізнайомив з загинув, я з ними вже знайомився на під час повномасштабки. Прийняття того, що з твого життя йдуть побратими, побратими завжди, здебільшого, стоють дуже близькими людьми. Для тебе, навіть якщо знали один одного, дуже мало, але пройшли деякий час разом в складних ситуаціях. Ось. Прийняття кожен раз того, що всі цій людині ти вже не подзвониш, йому вже не напишеш повідомлення, він вже по рації тобі не скаже щось. Тебе не поламало емоційно, не став ти? Ну, якщо раніше це кожна загибель, це була трагедія, зараз теж, але ж наша, наш психологічний стан починає захищатися і починає якось старатися. Спокійніше це сприймати холодно. Не знаю, може потім будуть у нас фідбеки, і ми будемо реально розуміти, скільки ми людей втратили. У тебе як? Ну, важко. Так само, як, і, як ми казали, про, про невдалі, невдалі операції, коли там рани чи вбиває людей. Ну, як? Я думаю, плюс-мінус у всіх однаково. Ти важко це переживаєш і це. Жахіття війни, що, що ти можеш зробити? Йде війна, люди гинуть. Е, нічого ти з цим не зробиш. Боже, як це звучить, так, жахливо? Іде війна, люди гинуть. Крапка. Ну, а як можна там ну, реагувати на загибель якоїсь людини, з ким ти там проводиш? Час працюєш ну, погано. Я не знаю, як це коментувати. Давай тоді у нас є буквально там на 3-4 хвилинки поговоримо про важливий аспект. Я тебе процитую, що після півтора року проведення в зоні бойових дій я відчув, що я навіть і не спортсмен, бо фізично було дуже складно. Ти біля 30 років в спорті, 15 з них це на великому на великих тенісних кортах, тобто з фізикою все добре. Але, тим не менш, Нагрузка, розгрузка, додаткова зброя, БПЛА, не БПЛА, неважливо, постійно нерівна дорожка, по якій треба бігати, кілометри чи десятки кілометрів треба е, пройтися з, з розснарягою на собі. І ти проробив комплекс справ. Плюс ти ще сказав, що подивився натівський формат підготовки і каже, що він слабенький. Хоча подивитися на пацанів, які в НАТО, там такі ух, як з фільму. Ну, не всі, але тим не менше. Такі спортивні, наче на Олімпіаду зібрались їхати. І я не казав, що він слабенький вимір. <ривиш> <ривиш> Ні, ну ти якось сказав, що недостатній. Там, там дуже, я казав, що там дуже базові вправи. А, о, базові. є, що можна додати до цього. Uh, я бачу, це збройняла як слабеньке, базове там щось. Плюс не будемо uh, порівнювати, бо вони готуються роками. В нас зазвичай така ситуація, що ми готуємось uh, декілька місяців. Uh, тому так я розробив курс, uh, особливо для, для тих, хто ще не потрапив до війську, не потрапив у е, uh, щоб вони. Не травмувалися, коли їм щось почнуть давати. Плюс, плюс для тих, хто вже у війську. Ну, ми розуміємо, що вони іноді там, днями чи тижнями, чи навіть місяць буває, місяцями на позиціях. Це дуже важко там втримувати чи щось робити, знаходити якийсь час. І там вже я намагався максимально коротко. І якусь дістати там, функціональну підготовку. Ну, те, що ми використовуємо е, інтервальне тренування. Тому так, це курс, сподіваюся, бо він комусь. Де його от можна скачати, завантажити, щоб включило в планшеті, то коли там на базі десь. В принципі, у всіх я вже багато років бачу, що на фронті, ну не на позиціях, а на базах, є гантелі, є скакалки, є там купа шин, які можна тягати. Ну, тобто для пацанів потренуватися, там не красиво на шпагаті посудити, а можливість є. От, де завантажити, поставити і виконувати? А, на Ютубі Сухопутних військ будуть всі відео. На моїй сторінці Instagram, Фейсбук, Фейсбук Сухопутних військ. Всюди там ви знайдете весь комплекс справ, <кій> але те, що ти кажеш ось гантелі, це не, не допоможе їм функціональній підготовці. Тобто, навіть якщо ти будеш ходити просто спокійненько тягати залізо в залі, це нічого тобі не дасть в плані функціоналки. Тобто, ти маєш саме працювати на високому пульсі. І там в відео я намагаюся показати ось такі короткі вправи, які, я думаю, що вони зможуть знайти час навіть, там, коли там з бойових повертаються, це займе там не більше, ніж півгодини-годину. Ну, скоріш півгодини-40 хвилин. Тобто, недостатньо просто відтискатися, чи знаєш, там поприсідати. Це. Це не те. Тобто, коли ти почнеш чи бігти, чи щось тяжке тягнути на великій дистанції, тебе закине пульс за 150-160 і почнуться різні цікаві. Нові історії. Ну, от мені професійні спортсмен теж розповідав. Він каже, бьорпі в залі це гарно, але коли я за день за купу пострілів зробив сток-40 бьорпі повною амуніцією, я зрозумів, що щось у мене йде не так. Треба якраз працювати над фізичною підготовкою. Тому так, ну, якщо вони будуть там систематично працювати над функціоналкою, це займе, ну, ніхто не буде тренуватися кожен там, другий день. Тому є такі шорткат, інтервальні тренування. Вони дуже складні, достатньо короткі і достатньо ефективні, щоб функціоналка працювала добре. Все на кінець фіру, дівчата, заходьте, Олександр, ти нам будеш показувати вправи. Ми дивимось <схі> і повторюємо. Дякую тобі, дякую за те, що ти той приклад того, що. І спортсмени, і людина, яка ніколи не мала дотич... дотичності до війська на сьогоднішній день боронить нашу країну. Так що і завдяки тобі ми можемо проводити цей ефір, посміхатися зі мною був екс 13 та ракетка світу, військовослужбовець Олександр Догополов. Слава Україні! Героям слава почуємося через тиждень.